Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про благодійну виставку та конкурс «1000 шедеврів, знятих на смартфон». Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні з нами на відеозв'язку керівниця проєкту «Людина. Диво. Світ» Злата Галицька-Додатко. Пані Злато, вітаю вас. Вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, що це за виставка та яка її мета? Це вже друга виставка. Минулого року ми вже проводили таку благодійну виставку у форматі фестивалю. Цього разу це виставка-конкурс. Задля того, щоб люди побачили, що навіть в їхніх смартфонах є різні дива і краса. Що довкола людей зараз ці важкі часи є краса. На кожному етапі нашого конкурсу і виставки ти стикаєшся поруч із донатом, із красою. Тобто учасники, коли подають роботи нам свої, зняті на смартфон, вони заповнюють анкету. Там є питання, як вони ставляться до війни в Україні, чи готові вони віддати цю роботу як благодійний дарунок. Тобто ці роботи можна буде придбати будь-якому відвідувачу виставки за донат на перший добровольчий мобільний шпиталь. Ось під час виставки самої всі відвідувачі можуть проголосувати донатом за фото, яка буде вподобана, і виграє власне в конкурсі робота, за яку буде найбільша сума донатів зібрана на теж на перший добровольчий мобільний шпиталь. От трошечки більше хочеться знати про благодійність. Благодійна місія — це виставка, конкурс має благодійну мету. Чому саме таку допомогу? Кому саме, як ви оцінювали це, обирали цей батальйон? Ми вже доволі давно співпрацюємо з першим добровольчим мобільним шпиталем як проєкт, і попередні виставки також відбувалися на підтримку першого добровольчого мобільного шпиталю. Скажімо так, це не прямо великий глобальний проєкт, який збирає 200, 300, 500 тисяч доларів або євро на якийсь реальний мобільний, тому що добровольчі мобільні шпиталі, вони перш за все потребують саме технічного оснащення, але будь-які фонди, будь-які лікарі, які в них працюють, вони потребують теж бензину, теж якихось адміністративних витрат. Тобто ми не заявляємо, що це має бути під час виставки прям якийсь великий збір, але ми підтримуємо роботу фонду і давно з ними співпрацюємо, довіряємо, і співзасновники їх особисто знаємо, Геннадія Друзенка. Тобто цей вибір був очевидний, ми перший конкурс з ними провели, всі залишилися задоволені. Тоді ми проводили в форматі конкурсу із професійним журі так само, в цей раз вирішили ні, виключно донати, щоб найбільше донатів зібрати. І так само вирішили продаж робити благодійним, аби збільшити внесок саме благодійний, тому ось був такий вибір. Дякую, зрозуміли. А от хто виступає саме ініціатором, організатором цієї виставки? Організатор – це неформальна дослідницька платформа «Людина. Диво. Світ». Ми створюємо різні події, в яких відкриваємо сенси разом із філософами, психологами, розглядаємо складні екзистенційні проблеми. В нас є різні освітні курси з історії, психології, навіть із релігії так само. Конкурс став такою художньою частиною, іноді ми проводимо виставки з знайомими художниками, якісь благодійні, в нас були виставки художників-переселенців до Дня Донецька минулого року так само. То це частина нашої роботи, в якій людина може знайти себе або відкрити для себе щось нове. От ця виставка, конкурс – це завжди багато, бо багато учасників, 100 робіт. Можливо, учасників трошки менше, тому що можна виставляти до 10 робіт, і буде відібрано куратором до 10 робіт від одного учасника, скажімо так. Але це завжди різні погляди на світ, різне бачення світу, ти можеш побачити різні світогляди, красу. Наприклад, минулого разу в нас на афіші конкурсу ми обрали фотографію, на якій була зображена біла хмарка на фоні блакитного неба, схоплена на швидкості 120 км за годину, і вона висіла прямо над стовпом. Це було в вигляді дерева, дерев із хмари. Це була історія цікава, як зняли цю роботу. Робота з історією була, і вона була дуже така
так надихаються. Звично, так, дійсно. Життя поруч, так. І дівчина-фотограф, вона побачила її буквально, каже, я проїжджаю міст і бачу цю хмарку, яка висить. І це все дерево виходить, і каже, мені так, я швидко спішила, щоб зняти, тому що не можна було зупинятися в місту, переїзд неможливо було зупинити. І це була прям така схоплена робота, і ми її обрали, так, цікавий погляд, тому що часто зараз люди не піднімають голови навіть так, тих самих смартфонів, на які знімають, і не бачать, що там в небі, яка краса. І зараз довкола, і в нас зараз відбір робіт до 5 травня відбувається, можна подати заявку. Єдина деталь щодо цієї заявки, яку мають знати всі, хто будуть подаватися, є організаційний внесок, тому що учасники самі друкують на цю виставку роботи. Тому що ми, як організатори, не можемо дозволити собі цього, тому що це все-таки благодійний конкурс. Ми хочемо, щоб не тільки організатори вкладалися в організацію, а й учасники розуміли, що ці роботи вони або заберуть з собою, або вони приймуть рішення, що вони їх віддадуть, скажімо так, на благодійний продаж. Тобто є ось такий варіант, тобто це не зовсім безкоштовний конкурс для учасників. За відібрані роботи треба буде віддрукувати. Пані Злато, от що потрібно загалом для участі в конкурсі звичайній людині, яка нас дивиться, зацікавилась і хоче взяти в цьому участь? Чи є якісь певні вимоги, можливо, до учасників? Вимога до учасників – бути старшими за 18 років, тому що це, в принципі, вимога законодавства. Ми не можемо проводити без участі батьків. Тобто, якщо це діти навіть до 18 років, за них можуть подати роботу батьки і зробити із куратором примітку на шильді, що це робота дитини, але все ж таки отримувати подарунок і подарунки від партнерів. Головний подарунок у нас смартфон в конкурсі, не буду розкривати який, і ще багато подарунків інших від партнерів, але все таки подарунки буде отримувати дитина разом з батьками, щоб все було контрольовано і правильно, і подальші робіт, і оплата цих організаційних внесків. Проукраїнська позиція виключно, в нас є особливий пункт правилах, що якщо ми дізнаємося, що цього пункту не дотримується учасник, то в односторонньому порядку учасник знімається з конкурсу, тому що для нас дуже важливо. Більше обмежень немає, виключно технічні з приводу розміру файлів і так далі. Будь-яка людина з України, з поза меж України, з громадянством України, старша 18 років, може подати до 10 робіт, завантажити їх в форму реєстрації на конкурс і, власне, все. Тобто без кордонів, можна сказати, конкурс не обмежений територіально лише Україною, так? Я гадала, що це всеукраїнський конкурс, а він ще й, можна сказати, міжнародний може бути, адже учасники можуть долучатись із-за кордону, так? Правильно зрозуміла? Так, і в перший раз в нас також були учасники з-за кордону, які потім дарували своїм родичам, знайомим, які живуть в Україні, ці роботи, щоб не вести їх за кордон кудись доставкою. Ось, ну, в принципі, це просто українці. Це все український конкурс для українців. Українки. Для інших країн не може брати участь в нашому конкурсі. Пані Злато, ну, ми вже знаємо, що відкрито подачу заявок. От на сьогодні скільки вже є учасників, скільки вже робіт зібрано, які це роботи, розкажіть, будь ласка. Зібрали більше 30 учасників по роботах, не скажу точно, тому що бачу тільки реєстраційні форми наразі, тому що я роботи не відбираю. Поки куратор не відбере, у нас куратор Денис Тихінін, професійний фотограф, поки він не обере роботи, я їх не бачу як організатор і ініціатор конкурсу. Тому поки що не можу сказати, що шість роботи. Можу тільки сказати, що минулого разу було дуже багато природи, дуже багато портретів було, це переважно були діти. І так само була предметна фотографія, поставлена десь п'ята частина робіт. У нас минулого разу було 150 робіт виставлено, п'ята частина робіт – це була предметна фотографія все-таки. Це те, що люди звикли переважно фотографувати на телефон. Так. Пані Злато, а чи мають учасники якось додавати опис відповідний до своєї роботи, де зроблено це фото, що на ньому зображено, чи, можливо, якусь тему йому дати? Так, звичайно, є можливість розказати, що на якій фотографії зображено, розказати якусь історію, щоб ми могли теж це розказати і під час виставки,
і в соцмережах нашої платформи так само будемо розповідати про виставку, щоб в нас були ці історії. Звичайно, фотографії з історією – це завжди цікаво. І іноді я віддавала свій донат саме з фотографії з історією минулий раз, тому що історія створення чіпляє часом більше, ніж сама фотографія. Тому що історія може бути настільки неочікувана і настільки щемлива іноді, а на фотографії немає нічого, скажімо так, особливо художнього. Тому так, так, я вважаю, що це обов'язково дописати щось про фотографії, щоб ми зрозуміли про автора і про фото більше. Виходячи з назву конкурсу «Тисячу шедеврів», назва виставки, їх буде відібрано 1000, так, як я розумію? Чи можливо? Буде відібрано 100, просто з досвіду минулого разу було заявок більше 1000. Тобто ага. Це від того, що в принципі кожного в смартфоні більше 1000 шедеврів. Тому що для кожної людини всі зняті моменти – це теж шедеври. Це ще один момент. Ми лишили цю назву, при тому, що на виставці все-таки менше 1000. Тому що, щоб в черговий раз звернути увагу на те, що 1000 шедеврів у смартфоні, вони ж там у вас. Треба помічати це життя, попри всякі обставини, попри те, яке воно зараз різнобарвне і багато чорного, на жаль, в цьому житті, але все ж таки треба встигати помічати. І ось ці моменти ми зазвичай їх фіксуємо на смартфон і повертаємо сюди. Де можна буде потім побачити, де вони всі зібрані будуть, ці шедеври? Всі шедеври будуть розміщені на території торгівельного центру в Києві, в Ардак Гелері, на другому поверсі, такий майданчик для того, щоб розмістити ці роботи. І всі відвідувачі торговельного центру їх бачать, і події на цьому майданчику щотижня, і у вихідні відбуватимуться. Тобто протягом місяця триватиме виставка, що вихідних на цьому майданчику відбуватимуться інші різні події, майстер-класи, які проводить сам торговельний центр. Всі, хто будуть відвідувати Київ, теж зможуть приїхати подивитися цю виставку, і учасники, ті, хто в Україні, теж зможуть, звичайно, приїхати подивитися. Чи безкоштовне відвідування виставки? Так, відвідування повністю безкоштовне. Ми ж збираємо тільки донати. Так, ось ці роботи, як я зрозуміла, будуть продаватись. І за найбільший донат, за яку роботу віддадуть, отримає учасник приз. Так? От минулого разу, як це було, минулий конкурс? Чи пам'ятаєте ви, що саме продали за найбільший донат? Яка це була робота? Звідки яка є історія? Дивіться, як це працює. Є момент голосування, тобто ви можете голосувати, а можете придбати. Ага. То якщо ви придбали роботу, ви її після виставки отримаєте, але вона може не зібрати в конкурсі саме таку велику кількість донатів. Тобто є опція просто проголосувати, а є опція купити все-таки роботу. І там вже автор визначає мінімальну суму, за яку, який треба донат зробити мінімальний, щоб отримати цю роботу. А максимально одну роботу дозволено 7 разів купити, тобто 7 донатів зробити і 7 копій однієї фотографії можна придбати різним людям, наприклад. Минулого року ми не продавали як донати роботи, вони просто продавалися. Зараз ми вже по-іншому вирішили, що комерційно продавати не будемо роботи, будемо все на добру справу, все на донати. В минулий раз найбільший донат, власне, 10 тисяч був за одну роботу, і ця робота, власне, виграла. Ага, зрозуміли. За яку був от оцінювати донат. Ці роботи, от назбирати там вподобайок чи як, оцінки самі, це хто буде? Це самі відвідувачі будуть, чи якесь професійне журі буде оцінювати? Ні, це відвідувачі, і, власне, це голосування донатом. Хочеш, щоб ця робота виграла, голосуєш, від 1 гривні просто донат відправляєш. Чим більше таких донатів, чим це такий грошовий лайк, донат. І одразу і на добру справу, і вклався в, скажімо так, і в перемогу учасника, і в перемогу України. Пані Злато, зараз серед учасників чи є роботи, можливо, з окупованих територій або з тих, де ведуться бойові дії, можливо, з Дніпропетровщини нашої є там роботи? З Дніпропетровщини ще не отримували роботи. Переважно роботи місцеві або з Західної України.
тому що там частина людей, які вже приймали участь минулого разу, в нас з окупованих територій та чи немає що робити, і я не впевнена, що вони будуть у нас. Так. Допоки триватиме прийом заявок для тих, хто зацікавився і зараз вже хоче, готує відправитись вам цю роботу, яка кінцева дата і куди саме, як їм відправляти заявку? Кінцева дата – це 5 травня, до кінця дня 5 травня включно. Знайти наші реквізити можна на сайті «Людина Дивосвіт», можна знайти в соцмережах, Інстаграм і Фейсбук. Це три різних слова. «Людина Дивосвіт». В нас є створена подія, в нас є анонси на сторінках, можна шукати, і там скрізь є посилання на реєстраційну форму. Власне, там можна знайти наші всі реквізити, куди відправити роботу. І тривалість виставки, коли вона відкривається, допоки триватиме, розкажіть. Виставка почнеться 30 травня і закінчиться 30 червня. Голосування триватиме до 27 червня, аби перший добровольчий мобільний шпиталь встиг порахувати донати за кожну роботу, віддати нам ці дані. І напередодні закриття ми влаштуємо урочисте нагородження, зберемо учасників, всіх бажаючих так само на той урочистий момент і оголосимо, хто ж таки виграв. Так, зрозуміло, дякую. І підсумовуючи, скажіть от загально, так, що цей конкурс дасть суспільству? Адже ви об'єднуєте там людей творчих, митців і звичайних людей з різних куточків України і навіть світу. От що це дає суспільству? Це ковточок свіжого повітря, свіжих вражень, можливість звернути погляд на приємні речі і зробити добру справу одночасно. Так, долучаємось разом до добрих справ і разом рухаємось до перемоги. Дякую вам, пані Злато. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про благодійну виставку, конкурс «Тисячу шедеврів, знятих на смартфон». З нами на відеозв'язку була керівниця проєкту «Людина Дивосвіт» Злата Додатко. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 123 4 854. До зустрічі в ефірі!